Іван переляк і біль, і радість водночас зазвичали в її голосі. Сплеснувши в долоні, вона пташкою полинула йому назустріч. Іван спинився. Йому здалося, що цілу вічність не бачив оцих променистих радісних очей, ніжно-смуглявого обличчя, скуйовдженого, коротко підстриженого волосся. Усе його єство прагнуло її, але він погамував у собі це почуття. І не рушив з місця. Джулія, підмінаючи колодками маки, підскочила до хлопця, обіроч обвела його за шию, опекла несподіваним п'янким поцілунком. Іван затамував віддих, і вона, усе ще обнімаючи його, рвучко відхилила голову і засміялася щасливо і безтурботно, закохано, дивляючись йому в обличчя, яке палало від гарячого поцілунку її прохолодних уст. Потім, усе ще сміючись, розчепила пальці, легенько відштовхнула його і сіла в траві навпроти. Похмурий зніяковілий він ступив до неї. Дівчина раптом обірвала сміх і підхопилася назустріч Іван, сплеснула вона в долоні, побачивши квітки в його руках. Є та єст сюрприз, сіньоріна? да, да?» Хлопець і сам тільки тепер помітив у своїй руці букет маків, безтямно глянув на нього і засміявся. Джулія теж засміялася, понюхала квіти, утопивши в букеті все своє маленьке згарне личко. Потім поклала букет на траві і почала похапцем зривати біля себе маки. Джулія, благодарить Іван, благодаріт очень очень не треба, що ти, зніяковівши, озвався він. Очень, очень благодарит надо. Іван спасать сеньорину. Руса спасати тальяна, є та єсть Інтернаціональ. Братство, ніби жартома щебетала вона, усе зриваючи і зриваючи маки. Потім з добрим оберемком квіток підбігла до Івана і сипнула їх усі йому на груди. Що ти робиш? здивувався хлопець. Для чого? Нада, нада, кумедно вимовляючи російські слова, умовляла вона. І хлопець обхопив разом з оберемков маків і шкірянку із загорнутим у ній хлібом.